Як часто у вас буває така ситуація? Або така. Чи навіть така? Знайомо? Тож давайте поговоримо про це. Вітаю всіх сплетлендіанців та випадкових глядачів. Сьогодні поговоримо про суперджампи. Коли і як їх краще використовувати та чи варто ними користуватися взагалі. На зв'язку, як завжди, Рендал. І ми починаємо. Суперджамп – це дуже корисний та ефективний інструмент у Splatoon 3. Завдяки ньому можна швидко повернутися у бій або втекти від халепи. Але найчастіше, що можна буде зустріти у багатьох матчах, це... Щоб це запобігти, треба дивитися на декілька факторів. Перше, на що треба звертати увагу, чи знаходиться гравець, до якого ви збираєтесь джампнути у бійці. Це легко можна визначити по мінімапі. Просто секунду подивившись на фарбу біля гравця. Якщо гравець не просувається вперед та перед ним то з'являється, то зникає ворожа фарба, це означає, що цей гравець, скоріш за все, знаходиться у бійці. Чи варто стрибати у такому випадку? З одного боку, якщо ви швидко опинитесь там, ви зможете допомогти гравцю у цій бійці. Але з іншого, якщо його сплатнуть, ви будете дуже приємною мішенню та подаруєте опоненту безкоштовний сплат. Друге, на що треба звернути увагу, це ресурс супротивника та позиціонування опонентів. Навіть якщо у супротивника залишився один гравець на полі битви. Але він потенційно може вас дістати. Краще не ризикувати. Найяскравіший приклад – це стрибок на відкритий простір прямо перед чарджером або рейнмейкером. Ви гарантовано відправитесь на респаун, та не принесете ніякої користі команді, якщо будете так робити. Це приводить нас до пункту номер 3. Позиція стрибка. Якщо стрибати близько до лінії фронту, це завжди більший ризик, ніж стрибати на беклайн. Лінія фронту може швидко змінюватися, та поки ви будете стрибати, опонент може взяти ту територію під контроль, та ви опинитесь один серед супротивників у ворожій фарбі. У зворотній ситуації, коли ви стрибаєте кудись близько до бази, ви ризикуєте просто втратити час на цей стрибок. Без перків на суперджамп це може займати набагато більше часу, ніж просто туди доплисти. А час у цій грі – цінний ресурс. Четверте, на що треба звернути увагу, це потоковий командний пріоритет. Якщо в пріоритеті у команди зараз знаходиться пріоритет у тиску на супротивника або виграванні боїв, то у цьому випадку стрибок більш релевантний, ніж у інших випадках. Руйнування планів опонента – це дуже ситуативний пріоритет. У деяких випадках стрибок може допомогти тімі, навіть якщо вас моментально сплатнуть. А в інших ви просто будете фідити супротивників. При пріоритеті, у якому тіма не повинна бути вайпнута, завжди краще не стрибати та не ризикувати собою для загальної мети. Ще бувають такі ситуації, коли нам терміново треба повернутися на базу або на позицію, звідки вас видавили. У деяких випадках суперджамп буде працювати набагато ефективніше, ніж бігти самотужки. Також суперджампи використовують для того, щоб врятуватися від сплату. Якщо перед вами несподівано з'явилось щось велике та страшне, наприклад, ультрастемп або крабтанк, а сховатись від нього нема де, то скоріш за все ви будете сплатнуті. Або ви можете швидко відстрибнути назад до бази або до тіммейта. Так ви збережете час та свій спешл, та швидше зможете допомогти стабілізувати ситуацію на фронті. Окрім цього, стрибати варто, якщо у вас закінчилися чорнила, а опонент продовжує вас обстрілювати. Коли у вас нема чорнил, ви не зможете використати ані сплат-хопінг, ані сплат-дешинг. Тож суперстрибок у такій ситуації – це єдиний спосіб врятувати себе від сплату. Щоб дати гравцю зрозуміти, що ви хочете до нього стрибнути, достатньо просто поклацати по його іконці на мінімапі під час респавну. Якщо таку нотифікацію отримуєте ви, спробуйте швидко знайти місце для того, щоб ваш тіммейт безпечно джампнув. Якщо такої змоги нема, або ви знаходитесь у бою, пробуйте утримувати контроль над зоною, куди стрибає ваш тіммейт, бо якщо його сплатнуть одразу, це буде шкода усій команді. Суперджамп – це дуже потужний інструмент.
але тільки у тих руках, які вміють його використовувати вчасно та безпечно. Навіть якщо ви граєте на дулях або у вас є перк на ролли після суперджампу, це не гарантує вам безпеку. Це лише дає вам невеличкий шанс не бути сплатнутим одразу після джампу. Стелс джамп прикриває вас тільки від тих, хто знаходиться далеко від позиції стрибка. Тож він також не може гарантувати вам безпеку. Тож замість того, щоб трошки підвищувати свої шанси на виживання після стрибку, краще просто стрибати безпечніше. Звертайте увагу, куди та у яку ситуацію ви стрибаєте. Та на те, як ви допоможете своїй тімі, якщо це зробите. Або не допоможете. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Тож, до наступних відео. Stay fresh!